Ворог продовжує наступальні дії на Куп'янсько-Лиманському та Бахмутському напрямках. Не полишають росіяни із пропута чи Авдіївку. Та попри зусилля окупантів, наші воїни міцно тримають рубежі. На Лиманському напрямку за день відбили 6 атак, на Бахмутському – 5. 4 рази ворог намарно атакував біля Авдіївки. Подробиці зі Східного фронту у нашому огляді. Деокуповані населені пункти Луганщини під постійними ворожими обстрілами. Росіяни б'ють з усього наявного озброєння. Війська противника активізувалися поблизу Макіївки, де відбито чергові спроби їхнього штурму. Вогонь росіяни відкривали по сусідньому Невському, а також Білогорівці. З авіації ворог атакував Новоєгорівку та Серебрянський ліс. Це кадри з Кремінського лісу. Тут не вщухають стрілкові бої та артилерійські дуелі. Наші воїни міцно тримають рубежі та завдають ворогу нищівних втрат. Це кадри бійців 18-ї Слов'янської бригади. На них успішне знищення техніки окупантів. Продовжує тиснути ворог і на Донеччині. В районі Бахмута загарбники не полишають намірів вийти на рубіж каналу Сіверський Донець-Донбас. А з півночі проводять штурмові дії у напрямку Богданівки. Намагаються створити сприятливі умови для наступу на Часів Яр та повернути втрачені позиції на схід від Кліщіївки та Курдюмівки. Той відрізок, який тримає саме 93-я бригада, там ворог за тиждень, ну як кілька тижнів тому, ворог не просувається ні на метр. Були такі кілька атак, у них такі масовані по 30, 40, 60 чоловік. Вони вже залучають бронетехніку, на бехах під'їжджають, але наша артилерія їх розбиває ще на підході. А це кадри з позицій під Бахмутом. Танкісти 42-ї окремої механізованої бригади стримують ворожий штурм. Тягнули контрнаступ, то невеликими групами передвигаються, то ми їх відсікаємо. Днями наші воїни влучили просто в центр ворожої групи. Вже більше далі вони не захотіли йти. Як ти, Роб, казав? Сказав наш навідник. Органи, які відповідають за рух, відсутні. А це кадри 3-ї штурмової. Ударні дрони зупиняють техніку ворога. Ці вояки російської армії тепер поповнять обмінний фонд. Днями наші оборонці взяли їх у полон під Авдіївкою. З якою цілею ти сюди приїхав? 10 років далі, от направився. Ну, то есть ти це з якою цілею сюди приїхав? Дурак, дебіл, денег заробити. Щодня на Авдіївському напрямку наші оборонці відбивають десятки атак. Ось кадри військового телебачення з позицій бійців 53-ї окремої механізованої бригади. Ну, за останній час більше стало піхотних штурмів, тобто м'ясних. Вони йдуть накатами. Вони розуміють, що це вони йдуть в одну сторону, але все рівно вони йдуть. Там, де ворог не може пройти, він нищить житлові будинки. Ось кадри евакуаційного рейсу підрозділу Нацполіції «Білий Янгол». Під обстрілами вони вивозили 2 тяжкопоранених жінок з Авдіївки. Прильот кабів. Ззаду по нам і спереду, вон, де? Зараз будемо закладати домову. Де були? На вулиці? Ось це впало там, да, я бачив. У той момент, коли поліцейські надавали жінці допомогу, ворог скинув з дрона боєприпас. Упало щось по машині. Дрон, мабуть. Втім, поліцейські діяли блискавично. За лічені хвилини доставили постраждалу до лікарні. Удари по місту збільшилися. Це і керовані авіабомби по місту потрапляють, і як по багатоповерховому сектору, так і по приватному сектору дуже сильно б'ють. На жаль, є і загиблі кожного дня, і поранені. Попри систематичні обстріли, в Авдіївці й досі лишається понад 1000 цивільних. Поліцейські закликають людей негайно евакуюватися, бо залишатися в Авдіївці смертельно небезпечно. Даяна Левченко, Юлія Корчевська, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.